Павло Тичина, «Десь на дні мого серця». Десь на дні мого серця заплила дивну казку любов. Я йшов від озерця. Ти сказала мені: будь здоров, будь здоров, ти мій любий юначе. Ах, а серце і досі ще плаче. Я йшов від озерця, десь на дні мого серця заплила дивну казку любов. Говори, говори, моя мила, твоя мова співучий струмок. Ніч зірки посвітила, шепчуть вітру квітки: гей, втанок, повінчайся з туманами ночі, тихо так опівночі. Ніч зірки посвітила, говори, говори, моя мила, твоя мова співучий струмок. Переможного миру вам!